Вон граната лежит. Ага. Вот. Розумієте, чи що? Вони під наркотиками, чи що? Що? Ті, хто атакували, вони під наркотою? Я не знаю. Якісь божевілля якісь. Це не думаю. Це не думаю. Це не підлягає розуму якомусь. Вони що думають, що їх тут квітами будуть зустрічати? Це не до мене, я не знаю всіх подробиць, як і що. Там трупи. Де? О,